Як і прогнозували багато аналітиків, осіннє загострення пандемії неминуче. І зараз цифри доводять, що в Україні жовтень став рекордним місяцем із захворюванням на ковід. Як справи у Славутичі? Про це ми говорили з генеральним директором нашої лікарні Ярославом Вольським. Слава Богу, жителів, які хворіли на ковід, а саме на тяжкі форми ковіда, було мало. І коли вже дійсно пішов ріст цих пацієнтів, то 14 жовтня наша лікарня відкрила відділення. Тобто практично 14 жовтня міністр охорони здоров'я Віктор Кирилович вніс нашу лікарню в список ковідних лікарень. І вже практично з Покрови ми відкрилися і почали працювати. За цей короткий час, скільки тут, 3 тижні пройшло, ми вже пролікували, тобто вже виписали з нашого стаціонару 38 пацієнтів. 38 пацієнтів. На сьогодні в нас знаходиться 30 хворих на ковід, з яких практично всі тяжкі, всі мають двосторонні пневмонії і всі кисневозалежні. Це особливості Дельти, вона агресивніша, порівняно з весняними і торішніми різновидностями ковіда. Зараз практично всі важкі. Дуже багато все-таки залежить від самого пацієнта. Якщо пацієнт ходить тиждень з температурою 38 вдома, чи навіть на працю, то, звичайно, ну що там буде? Впадає к вам, він вже знаходиться в тяжкій формі. Звичайно, 100% пацієнт, який вже поступає до нас з такою температурою, він вже буде тяжкий. Тобто зрозуміло, що в нього буде при такій температурі пневмонія, і в більшості випадків, дійсно, що характерно для цієї пандемії цьогорічної, то це двостороннє враження легень. Да, тому ваші рекомендації. Да, обов'язково потрібно спостерігати за собою, якщо температура, наприклад, більше 37-38 градусів, то 3-4 дні обов'язково, в першу чергу, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. А сімейний лікар вже прийме рішення, що робити, чи призначати лікування. Можливо, це може бути банальне ОРЗ чи там ОРВІ, да? А можливо, це ковід. Останній час, от, наприклад, ми коли 2 дні назад брали ПЛРи, то 70% ПЛРів, які були забрані у пацієнтів, вони позитивні. Тобто епідемія продовжує розвиватися. Поки що вона не зупинилася. По крайній мірі, ми бачимо те, що відбувається в Славутичі і навколишніх громадах. Бо, до речі, ми також обслуговуємо навколишні громади. Є пацієнти, які, наприклад, лікуються в нас, живуть у Любічі. Тому ми не відмовляємо. І знову ж, на сьогодні в нас в закладі достатня кількість ліків. На сьогодні в нас в закладі достатня кількість кисню, але є інша проблема, в нас серйозно хворіє медичний персонал. Всі ми люди, і тому, в тому числі, персонал хворіє на ковід. Така от ситуація. Тому у нас зараз практично катастрофа з персоналом. А щодо єдиного профілактичного засобу боротьби з ковідом – вакцинації, як вона проходить у нашому місті? В нашому місті вакцинація проходить так, як і по всій Україні. Сиділи, ні, може бути, да. Лучше, може ну бути. От ви, наприклад, коли ви вакцинувалися? Весною. Ви весною, да? Тобто ви розуміли, що є проблема, і цю проблему потрібно буде якось вирішувати. При всій повазі більшість наше селення чекало. В результаті, коли вже почалася серйозна проблема, всі кинулися вакцинуватися. Ну, наприклад, за минулий тиждень у нас було провакциновано близько 1400 жителів міста. Тобто практично по 200 чоловік щодня і 7 днів на тиждень. В тому числі вихідні, святкові і так далі. Тому іде колосальна нагрузка на медичний персонал. Ви ж зрозумієте, вже стає 3-4 черги до сімейного лікаря. Перше, звичайно, це вакцинація, тому що сімейний лікар по законодавству повинен прийняти рішення. Да. Далі,
Всі ж ринулися, давай швиденько сертифікати. Також це певний час, як мінімум 5-10 хвилин займає часу лікарського для того, щоб цей сертифікат виписати. Далі є пацієнти хворі, які також потребують значно більше уваги. І навіть крім ковідних пацієнтів, є там дійсно звичайні там, грипозні, ОРВІ і так далі. Та навіть з банальним, вибачте, гіпертонічним тиском, з гіпертонічним кризом людина приходить, і ми повинні надати екстрену медичну допомогу, чи невідкладно. Тому є серйозні проблеми, і на сьогодні, якщо подивитися в поліклініці, ну, у нас дуже багато, дуже багато пацієнтів, і ну, медична галузь тріщить по швам. І саме прикро, знову ж таки, що немає можливості, ну, якщо вже так чесно і відверто, то немає можливості моїм медичним працівникам підвищити заробітну плату. Тому що нагрузка йде страшна, а ну, всі ж розуміють, що потрібно якось стимулювати наших медичних працівників. А обіцяні 300% надбавки? Обіцяні до 300% надбавки, вони будуть, але будуть саме для, медичного, да, для медичного персоналу, який обслуговує ковідних пацієнтів в стаціонарі. Але, знову ж таки, ці кошти прийдуть на заклад через місяць. Практично навіть через два, напевно. Чому? Якщо ми, наприклад, відкрилися 14 жовтня, ми здаємо звіт по пролікованим пацієнтам до 5 листопада, а вже фінанси ми отримуємо в кінці листопада. Тобто практично ці кошти ми отримуємо в грудні місяці. Тому от така ситуація, що, звичайно, хотілося б раніше, але з тим самим, знову ж, хочу повторитися, ліків достатньо, кисню достатньо, це основне, що нам потрібно. А чи може допомогти міська влада, можливо, виділити в борг гроші для погашення заборгованості за додаткові премії? Ну, поки лікарня справляється, тому просити не будемо. Ми минулий раз просили, і саме ті кошти, які були виділені міською радою, вони практично спасли і нас, і хворих наших жителів. Ну, на сьогодні ми... Нам тяжко, але ми рухаємось вперед, ми справляємося, ми лікуємо людей. І продовжуючи тему вакцинації, скільки приблизно вакциновано славутичан? На сьогодні приближається близько до 40%. До 40%. Да, жителів. А бажано 70? Так, да, бажано 70. Але знову ж, якщо ну, зробити такий коротенький аналіз пацієнтів, які на сьогодні у нас знаходяться в стаціонарі, то із тих пацієнтів, які виписані, менше, напевно, 5% – це пацієнти, які захворіли на ковід, це вакциновані пацієнти. Да. Менше 5%. А всі інші, 95% – це пацієнти, які не вакциновані, які навіть не отримували першої дози. Дивіться, 60% славутичан не вірять у вакцинування. Що ви можете сказати як людина, яка щодня зустрічається з хворими на ковід? Я людина, яка бачить смерті пацієнтів, смерті жителів, в тому числі жителів Славутича. Тому я вважаю, вакцинація – це життя. Інше щось коментувати – хочете жити, будь ласка, вакцинуйтесь. Тобто людина сама робить вибір. Звичайно. Чому так? Тому що в нас є, знаєте, якби була одна вакцина, наприклад, там певна якась, і в нас вибору не було. У нас вибір є. Причому вакцини, вони різні. Навіть різні по своїй структурі. Ну, не хочете ви там вакцинуватися, як кажуть, РНК-вакцинами чи там якимись хімічними вакцинами. Є прості, класичні, той же самий коронавак. Людство користується тією ж самою вакциною проти грипа вже десятки років, як мінімум. І вакцина коронавак не відрізняється від класичних вакцин від грипу, тому тут
навіть мови немає, вона, як кажуть, не чіпована і так далі. А вакцинуватися потрібно, бо от я тільки що вийшов з відділення, з 30 хворих, які в нас зараз знаходяться в відділенні, 4 хворих, тільки 4 хворих вакциновані. Інші 26 не вакциновані. І я впевнений, що люди, які вийдуть зі стаціонара, дай Бог їм здоров'я, вони підуть вакцинуватися. Вже цих людей, які знаходяться в нас в лікарні, їх вже не потрібно активізувати. Пояснювати, для чого це потрібно і чи взагалі воно потрібно. Я впевнений, що хто має сумнів стосовно вакцини, поспілкуйтеся з нашими пацієнтами, які знаходяться в нас в стаціонарі. Чи які будуть в подальшому виписані з стаціонару, які лікувалися від ковіду, які тяжко переносили, які розуміють, що цей, знаєте, спасательний ковток повітря, він, за нього людина готова віддати будь-що. Ну, в нас, знову ж, нормально, ми маємо можливість забезпечувати киснем всіх пацієнтів, які потребують цього. Ми забезпечили, ми забезпечили практично можливість навіть не тільки централізованої подачі кисню, а і за рахунок кисневих концентраторів. Тобто це два варіанти. Якщо, не дай Бог, у нас один закінчується, ми переходимо на інший. Зараз практично стараємося використовувати кисневі концентратори. Якщо вже вкрай є необхідність пацієнта перевести на централізований кисень, ми переводимо, знову ж, дякуючи тому, що міська рада в минулому році допомогла нам, виділила кошти на ремонт кисневих кріоциліндрів. В нас їх два потужних, і це, знову ж, дає нам можливість запасу кисню. От зараз ви бачите, що по Україні відбувається. Там кисню немає, там немає. У нас загальна група є по ковідним лікарням Київської області. Звичайно, я дивлюся, дуже-дуже страшно, коли головний лікар дзвонить і просить допомоги. Каже, в мене кисня залишилася на лікарню там, на 2-3 години. Уявляєте собі, на 2-3 години, а в нього лежить під киснем там 50, 60, 70 пацієнтів. І вони одночасно можуть втратити... практично половину, як мінімум. Тому, а дякуючи тому, що в нас кисневі кріоциліндри є, в нас трошки є запас і, так би мовити, трошки жирок, який є можливість трошки утримати. Така ситуація. А в фіналі нашого інтерв'ю – графік проведення вакцинації у Славутичі. Поки ми зустрічались з генеральним директором нашої лікарні Ярославом Вольським, у Києві антивакцинатори влаштували радикальний протест. А ще й заставляють прививатися. То наділи намордники, а тепер заставляють прививатися. Це та сама прививка, там, я не знаю точно, але говорять, що там, наркота з чіпом якась. І коротка відповідь міністра охорони здоров'я України. Це, на мій погляд, насмішка над нашими медиками, над родинами, які, на жаль, втратили своїх рідних через ковід. Повірте, у реанімаціях цей антивакцинаторський дух дуже швидко зникає, а підробні сертифікати там не працюють. Дуже хочу, щоб ви це усвідомили саме зараз. Не вірте фейкам, не слухайте порад у соцмережах. Користуйтесь лише перевіреною інформацією на сторінках нашого міністерства, Всесвітньої організації охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я. Нехай критичне мислення завжди буде з вами. Вакцинуйтесь та не хворійте.